Мої вітання в ефірі «Лайв-студія». Мене звати Світлана Пензова. І поруч зі мною Олена Теряєва, директор Південного департаменту Національної служби здоров'я України. Я рада вітати вас в нашій студії. Вітаю вас. І на початку, звісно, прийміть наші привітання з тим, що ви виграли конкурс на посаду очолити Південний підрозділ Нацслужби здоров'я. До цього ви були головою Одеського облздраву. І, звісно, хочеться, по-перше, почути про результати роботи на даній посаді. Чого вдалося досягти, а чого ні? На посаді директорки Департаменту охорони здоров'я Одеської обласної державної адміністрації працювала майже рік. Мала команду однодумців. Взагалі-то завдяки професійності та майже цілодобовості роботи нашої команди нам вдалося зробити мегапроекти. По-перше, було завершено створення реперфузійної мережі Одеської області для надання медичної допомоги хворим з гострим інфарктом міокарда. Одеська область – перший з регіонів, що системно до цього підійшла. В грудні 2018 року був відкритий третій реперфузійний центр для 420 тисяч мешканців півдня Одеської області в Ізмаїлі в Балтській обласній лікарні. Разом з фахівцями Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф були відпрацьовані оптимальні маршрути пацієнтів з гострим коронарним синдромом. І всі 176 бригад екстреної медичної допомоги, вони мають змогу в режимі 24/7 отримати консультацію лікаря єдиної оперативної диспетчерської служби, встановити попередній діагноз і скерувати пацієнта на госпіталізацію в той заклад, що відповідає сучасним стандартам надання допомоги при гострому коронарному синдромі. За півроку, тобто за 6 місяців 2019 року, в трьох реперфузійних центрах Одеської області була врятована понад 1000 життів. Тобто швидкість і оперативність, якість і оперативність реагування. Наступний проект – мобільна поліклініка, рівний доступ мешканців Одеської області до якісних медичних послуг. Метою цього проекту було надання якісних консультацій вузьких фахівців обласних лікарень, районних лікарень, мешканцям віддалених населених пунктів Одещини. За рік реалізації проекту було оглянуто 52 тисячі жителів Одещини, 122 віддалених населених пунктах. І вперше було виявлено у пацієнтів 7 тисяч захворювань, які були, пацієнти були, ну, вчасно направлені в медичні заклади для лікування, для дообстеження. Ну, це дуже мега-крутий проєкт, і він має велике соціальне значення. Третій проєкт – це проєкт створення Emergency Department в районних лікарнях. Для чого він був зроблений? Цей проєкт, він покращує якість надання ранньої госпітальної допомоги та взаємодії бригад екстреної медичної допомоги, які працюють там з пацієнтом у невідкладному стані, з приймальними відділеннями районних лікарень. Було в сучасному форматі створено за рік 5 таких відділень. В Балтській центральній районній лікарні, в Болградській, в Арцизькій, в Іванівській та лікарській амбулаторії Центру первинної медико-санітарної допомоги Маякській ОТГ. Ця лікарська амбулаторія найближче до траси Одеса-Рені. Четвертий проєкт – це створення вертикально інтегрованої телемедичної системи Одеської області, до якої залучилися всі медичні заклади. Тобто в цій системі працюють три дата-центри. Це телемедичний регіональний консультативний центр при обласній клінічній лікарні, це телемедичний кабінет обласної дитячої клінічної лікарні, це телеметричний кабінет єдиної оперативної диспетчерської 103 Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф та 86 медичних закладів Одещини від сімейної амбулаторії до спеціалізованого медичного закладу обласного підпорядкування. Мета цієї мережі – це швидкість і якість консультативної допомоги всім, хто перебуває, хто проживає на території Одещини. Будь ласка, люди більше почали звертатися? Так. За добу телемедичний центр надає 45 лікарських консультацій. Це саме те, коли час
і якість мають значення до якості надання медичної допомоги та, ну, врятовують життя. Скажіть, будь ласка, що не встигли реалізувати і щодо вашого наступника, так? Так. Розкрити секрет, хто він, адже на сайті, що не перевірила, облздраву до сих пір зазначено ваше прізвище, і цікаво, хто ця людина, хто буде після вас реалізовувати те, що не встиглося. Перед тим, як прокоментувати, що, ну, не встигла, не вдалося, я хочу подякувати всім, з ким я працювала в якості директорки департаменту охорони здоров'я. Це Максиму Степанову, який очолював в той час Одеську обласну державну адміністрацію. Це нашим депутатам обласної ради, профільній комісії, пану Садовнику Анатолію. Це медичним колективам, це команді департаменту охорони здоров'я. Ну, без цієї, ну, командної роботи, співпраці, ці великі, мега-круті проекти, вони б не відбулися. Але не все встигла, бо працювала тільки рік. Ще треба багато працювати над якістю надання медичної допомоги. Треба сформувати маршрут пацієнта при гострому мозговому катастрофі, при гострому інсульті. Ще не вдалося зробити таку саму мережу медичних установ, медичних закладів, як при гострому коронарному синдромі, при гострому інфаркті. Але це на часі, це буде відпрацьовувати теперішній департамент охорони здоров'я, яким на даний час керує, виконує обов'язки директора департаменту Ігор Гінджу. Тепер про вашу наступну посаду. Так. Ви очолили південний департамент Національної служби здоров'я. Скажіть, будь ласка, яке основне таке завдання, місію бачите перед собою? Південний міжрегіональний департамент Національної служби здоров'я України має головну місію допомогти медичним закладам та аптечним установам підготуватися до контрактування з Національною службою здоров'я України в наступному році. Національна служба здоров'я України – це центральний орган виконавчої влади, який реалізує державну політику в рамках закону про державні фінансові гарантії медичного обслуговування населення. Ми територіальний орган, ми допомагаємо центральному органу, тобто національному офісу, в контрактуванні медичних закладів та аптечних установ та в моніторингу виконання зобов'язань з боку медичних закладів та аптечних установ. В якому стані отримали дану ситуацію, тобто з чим розпочали працювати? Так, дуже класне запитання, дякую. На даний час Національна служба здоров'я України реалізує державні гарантії в наданні первинної медичної допомоги. А також з 1 квітня поточного року під адміністрування Національної служби здоров'я України перейшла державна програма «Доступні ліки». І що ми маємо? Які, ну, попередні результати впровадження цієї програми? На нову модель фінансування, тобто коли гроші пішли за пацієнтом, перейшли більш ніж 1000 медичних закладів України. Свого лікаря, сімейного лікаря, терапевта або педіатра вже обрали 28 мільйонів громадян України. І більшість з них, а це дані опитування Національного індексу здоров'я України, тобто 74% тих, хто обрав свого лікаря, задоволені його послугами. В Одеській області контрактерами Національної служби здоров'я України є 91 заклад первинної медичної допомоги комунальної форми власності. Також нашими партнерами є 12 приватних медичних клінік, що надають допомогу, ну, в галузі первинної медичної допомоги, та 23 лікаря ФОПи. Одеська область увійшла в топ-п'ятірку регіонів за кількістю грошей, що направила Національна служба здоров'я України за договором на первинну медичну допомогу. 600 мільйонів гривень Національна служба перерахувала медичним закладам Одеської області за 9 місяців поточного року. Які ми маємо результати для пацієнта, які результати для медичних закладів або там для лікарів? Для пацієнта
Пацієнт отримав безоплатну первинну медичну допомогу. Вона для пацієнта є безоплатною, але за цю послугу медичну державним коштом заплатила Національна служба здоров'я України нашим контрактерам. Пацієнт отримав електронну чергу в первинці, тобто можна дистанційно записатися на прийом до лікаря. Отримав більш дружні локації в зоні очікування, тобто з'явилися дитячі майданчики в дитячих поліклініках, тобто наші заклади стали більш пацієнтоорієнтованими. Для лікаря, для медичного закладу всі наші контрактери, вони в статусі комунальних неприбуткових підприємств. Вони працюють за господарським кодексом. І вони самі спрямовують ті гроші, які вони заробили на медичні послуги, ну, в залежності від кількості підписаних декларацій, ці, ну, кошти різні, в кожному центрі первинної медико-санітарної допомоги, вони їх спрямовують або на розвиток свого медичного закладу і частину коштів на заробітну плату. Заробітна плата лікарів, медичних сестер більше не регулюється в первинній медичній допомозі тарифними сітками, розрядами. Розумієте, вона регулюється колективним договором, який прийнятий на загальному зборі колективу. Тобто це правила стимулювання праці лікаря та медичної сестри. І, наприклад, Балтський центр первинної медико-санітарної допомоги отримав за договором з Національною службою здоров'я України на 30% коштів більше, ніж він отримував за медичну субвенцію у 2018 році. І заробітна плата лікаря, вона зросла в 3 рази. Зараз це 17,5 тисяч гривень. Заробітна плата медичної сестри зросла на 3 тисячі гривень. Ну, це, ну, дуже вагомий внесок. А завдяки чому цього вдалося досягти? Зрозумілий цей принцип, гроші йдуть за пацієнтом, так? І в їхніх інтересах, в інтересах медичного закладу, щоб було більше пацієнтів. Так. Чому саме в Балті, так, ця, вони якісно заклад, працюють. Вони змогли заволікти пацієнтів до себе. Тоді це пряма пропорція. Скільки підписаних декларацій, скільки пацієнтів обрали цей центр первинної медичної допомоги для надання, ну, безоплатної первинної допомоги, стільки за них зайшло коштів. Є капітаційна ставка, вона єдина, тобто за кожного пацієнта, за кожну декларацію, 370 гривень на рік. І в залежності від того, чи вибирають цей центр первинки люди, чи не вибирають, це нормується і договор про оплату за медичну послугу. Щоб пацієнти обрали медичний заклад конкретний, так? Так. Він має їм подобатися, просто кажучи. Так. По-перше, повинні бути якісні, ефективні комунікації так. з пацієнтом. Зрозуміло, що було перше. Це дружні відносини. Сімейний лікар, ну, це як член родини. Йому, ну, можна зателефонувати, ну, в будь-яку ситуацію, і він повинен відповісти дружньо і спрямувати пацієнта. Або в екстрену медичну допомогу, якщо, ну, випадок невідкладний, це, ну, поза годинами прийому сімейного лікаря, або телефоном дати поради, або запросити на прийом до себе. Розумієте, це дуже такі, ну, дружні стосунки лікаря і отримувача медичної допомоги. Важливо, що пацієнт при цьому ще може заспокоїтися, так? Так. Якщо він телефоном, так, навіть смс-кою Viber чи телефоном, так, почує голос лікаря, вже перша психологічна допомога надана, абсолютно, можна так сказати. Так. Абсолютно. Постає так. питання щодо медичного обладнання. Все ж, як зробити ті пострадянські лікарні, які залишаються пострадянськими, конкурентно спроможними, щоб до них захотіли прийти пацієнти і, відповідно, гроші? Так. На даний час наші контрактери центру первинної медико-санітарної допомоги, і там на 92-95% вони вже відповідають галузевим стандартам оснащення первинки, тобто типовому табелю оснащення первинки. Але ми працюємо в цьому році виключно з первинкою. Але з наступного року, а саме з квітня, з 1 квітня 2020 року програма медичних гарантій буде реалізовуватися для всіх видів медичної допомоги. Для всіх. Для первинної, екстреної, амбулаторної, спеціалізованої та високоспеціалізованої.
стаціонарний спеціалізований та високоспеціалізований для медичної реабілітації паліативної допомоги. Тобто всі заклади спеціалізованої допомоги мають змогу стати нашими контрактерами. Але для цього потрібно виконати деякі умови. Для того, щоб стати конкурентно спроможним, треба виконати умови. Для того, щоб отримати контракт або договір з Національною службою здоров'я України, треба підготуватися. Що треба зробити? Умови контрактування до закладів охорони здоров'я є чітко прописаними в постанові Кабінету міністрів 370-391. Які ці умови? По-перше, це ліцензія на медичну практику, чинна та актуальна за тими лікарськими спеціальностями, на які хоче контрактуватися медичний заклад. Далі, це вільний доступ людей з обмеженими фізичними можливостями до всіх локацій медичного центру. Це оснащення медичним обладнанням згідно типових табелів оснащення, ну, або там, які відповідають галузевим стандартам. Це відповідність програмі медичних гарантій в частині наявності фахівців відповідної кваліфікації, спеціалізації, наявності відповідних медичних технологій. Це відповідність умовам контрактування. Але ще є умови. По-перше, нашими контрактерами можуть бути заклади не тільки первинної медичної допомоги, а й спеціалізованої медичної допомоги, комунальної форми власності, приватної форми власності, лікарі ФОПи, аптечні заклади, також і заклади, і заклади ФОПи. Але вони повинні, по-перше, комунальні заклади мати статус автономізованих, тобто стати комунальними неприбутковими підприємствами. Друга умова – бути комп'ютеризовані. І третя умова – вони повинні бути приєднані до eHealth – електронної системи охорони здоров'я. Чому? Бо ми оплачуємо медичну послугу. Ми не фінансуємо медичний заклад, утримання. Ми не фінансуємо утримання ліжок, медичного персоналу. Ми фінансуємо медичну послугу. І ми фінансуємо тільки ту послугу, про яку ми знаємо в електронній системі охорони здоров'я. Тобто нам потрібно мати від медичного закладу, який є нашим контрактером, валідні електронні медичні записи. Для цього повинно, щоб кожне місце лікаря в спеціалізованій поліклініці було автоматизовано, тобто було з комп'ютером і підключено до eHealth. Щоб в кожному стаціонарному відділенні, ну, мінімальна кількість, один комп'ютер був, на якому працювали лікарі і надавали нам дані про пролікований випадок. І якщо цим вимогам відповідає медичний заклад, ми відкриті до контрактування. Контракт з Національною службою здоров'я України – це можливість стати успішними в наступному році. Бо в наступному році не буде медичної субвенції. Вона буде тільки на перший квартал 2020 року. З 1 квітня всі заклади мають вирішити, як вони будуть отримувати державні кошти. Ми можемо надавати гроші державного бюджету в рамках затвердженої програми медичних гарантій виключно на підставі договору. Скажіть, будь ласка, і про успішність, якщо дозволите. Давайте і про успішність. Щоб стати успішним, медичний заклад має, щоб був дуже класний, сучасний медичний менеджмент. Щоб керівники чи генеральні директори, чи головні лікарі медичних закладів мали сучасні нові знання про менеджмент. Ось такий приклад. Національна служба здоров'я України в рамках програми медичних гарантій контрактує на невідкладну стаціонарну допомогу. Тобто в рамках програми ми оплачуємо випадок надання допомоги, ну, хірургічного профілю, скажімо так. Заклад, який має лапароскопічну стійку, тобто лапароскопічне обладнання, виконає оперативне втручання, і пацієнт буде перебувати після втручання в закладі 1-2 дні. Якщо заклад
операцію буде виконувати класичним, відкритим способом, лапаротомним, то пацієнт буде в закладі 7 днів, а ми заплатимо одну і ту саму тарифну ставку. Розумієте? Тобто гарний менеджер піде до свого власника, до голови облради, профільного комітету чи голови там районної ради. Страшно, і буде спонукати нам тримати да, людей спонукати для що можна дня. Оплати для закупівлі лапароскопічного обладнання. Буде займатися навчанням свого персоналу, працювати за новими методиками. Хто не буде це робити, ну таке. Ви попередили моє питання саме про те, хто, що буде з тими, хто не відповідає цим умовам і до 1 квітня наступного року не зможе бути конкурентно спроможним і забезпечити належний рівень. Що буде з цими медичними закладами? На їх чекає закриття чи буде даватися якась відстрочка, певний термін? Субвенція для всіх медичних закладів буде до 1 квітня 2020 року. З 1 квітня в рамках закону України про державні фінансові гарантії медичного обслуговування населення вони мають можливість укласти договор з Національною службою здоров'я України і отримати державні кошти в рамках програми медичних гарантій. Якщо заклад не відповідає умовам, тобто не автономізований, не комп'ютеризований, немає доступу до e-health, він не може з нами працювати, бо ми не зможемо від нього отримати медичних записів, електронних медичних записів і електронну звітність. І це вже проблема власника медичного закладу. Власником медичних закладів є обласні ради, є районні ради, міські ради, ОТГ. Вони будуть утримувати ці заклади власним коштом, бо державні кошти вони не отримають. Щодо комп'ютеризації, якщо по місту Одеса, сподіваюся, все нормально. То так, по області не завжди є той самий інтернет, мережа інтернет не завжди це гарно працює. Плюс самі гаджети, самі комп'ютери не є не у всіх медичних закладах. Як бути з цим? Так. Чи вирішити питання? Давайте спочатку про гарну новину, про автономізацію. Одеська область має гарний показник автономізації. Тобто всі заклади обласного підпорядкування вже або КНП, комунальні неприбуткові підприємства, або вже в стадії реєстрації. 25 жовтня відбулася сесія обласної ради, де 14 ключових обласних закладів отримали можливість стати комунальними неприбутковими підприємствами. Це і клінічна лікарня доросла, і клінічна дитяча лікарня, онка, диспансер, і центр екстреної медичної допомоги. Тобто 14 ключових закладів. Щодо закладів Одеси, ключові заклади вже КНП. Ще деякі завершать цю процедуру автономізації до грудня або в грудні поточного року. Щодо районних закладів, тобто районного підпорядкування і власникам яких є районні ради, ну також класна картина. Завершують автономізацію лише Рінійська районна лікарня, Ширяївська районна лікарня і Авідіопольська районні лікарні. Інші вже в статусі КНП. Тобто перше завдання, перша вправа домашня вже виконана. Автономізація. Комп'ютеризація. Показник не дуже гарний. Я відверто про це скажу. Але для вирішення цієї питання залучені власники. Вже залучені власники. Районні і обласна рада, міські ради. І деякі заклади більш-менш гарно комп'ютеризовані, а деяким ще потрібно попрацювати. В нас є 5 місяців до початку роботи за новою фінансовою моделлю. Але це не дуже великий час. Роздумувати вже ніколи, бо треба купити комп'ютери, треба зробити локальні мережі, треба навчити медичний персонал, щоб у них були такі гарні навички такого не юзера, а
Фахівця. Це треба навчити з паперової роботи, так, все перенести перевчити в на електронні обіг. Документи. Перевчити. Так. Є електронні документи. І ми... Пояснити, що це краще, так. Це сучасно, і це простіше швидко, для самого простіше. Спеціаліста. Але треба зробити так, щоб у персонала були навички роботи з електронними інструментами. І це отак не робиться. Це треба навчати персонал. Треба, щоб у кожного лікаря був кваліфікований електронний підпис, бо він засвідчує своїм власним підписом там, запис там, історії хвороби в амбулаторній карті, там, направлення до лікаря. Онлайн-рецепти. Він підписує, так? Угу. Онлайн-рецепти, так, це буде так. І для цього потрібен час. 5 місяців. Будемо сподіватися, що цей показник буде підтягнутий. Угу. І до іншого показника, темпи в Одеській області не дуже вражають щодо підписання декларації. 56%, зокрема по місту Одесі, на станом на квітень цього року. Виходить, що не дуже поспішають одесити, 56% не дуже багато. З іншого боку, кінцевого терміну підписання, наскільки немає. Я зрозуміла, не існує. Тому і не треба поспішати. Що ви порадили? Спішати треба. Але я хочу внести якусь таку ясність. За даними Національної служби здоров'я України, в Одеській області обрали свого лікаря вже 1 500 000 населення. Це 63,7% населення, що проживає в Одеській області. Так, ми не в п'ятірки перших, ми не в топі. Населення ще, обирає. Але я хочу дати пораду всім, хто ще не обрав свого сімейного лікаря, зробити це в наступному році. Чому? Тому що в рамках програми медичних гарантій є 2 точки доступу в систему надання безоплатної медичної допомоги. Перша точка доступу – це екстрена медична допомога. Чи в тебе є направлення сімейного лікаря, чи немає? Чи в тебе є декларація, чи немає? Безумовно, медичну екстрену допомогу пацієнт отримає. Якщо буде випадок якоїсь невідкладної допомоги, буде телефонувати пацієнт або його родичі в 103 екстреної медичної допомоги, до нього приїде бригада, надасть йому допомогу. І якщо є така нагода, потреба, пацієнт буде госпіталізований в медичний заклад, і це буде для нього безкоштовно. Ви зараз розвінчали міф про те, що швидка не приїде. Приїде. В будь-якому разі. І якщо чи є декларація, чи немає декларації, екстрена медична допомога буде надана в повному обсязі. Швидко і якісно. І друга точка доступу – це сімейний лікар, терапевт або педіатр. І з ним потрібно заключити декларацію – обрати точку доступу до безоплатної медичної допомоги. Тому що саме сімейний лікар, тобто лікар первинки, формує подальший маршрут пацієнта до вузького фахівця в консультативну поліклініку або в стаціонар. Тобто за електронним направленням лікаря пацієнт піде там до свого кардіолога і отримає безоплатну консультацію. Також без направлення сімейного лікаря або лікаря первинки пацієнти можуть звернутися, тобто самостійно, до акушера-гінеколога, до педіатра, до стоматолога у випадку гострого болю, до ортопеда-травматолога, психіатра, нарколога та до свого лікаря, який спостерігає пацієнта з якоюсь хронічною хворобою. Всі інші випадки, коли пацієнт вирішив, що йому сьогодні потрібно там піти до ендокринолога або дерматовенеролога, щось таке там в нього скоїлось, так? За всі ці звернення він буде оплачувати з власної кишені. Якщо буде направлення сімейного лікаря, так, безкоштовно. І в усіх розвинутих країнах добре навчений і добре оснащений лікар первинної медичної допомоги вирішує 80% проблем свого пацієнта. На первинному етапі? На первинному етапі. Виходить, що треба поспішати, адже кращих лікарів, просто кажучи, розберуть. Розберуть, бо вже розібрали. Є, так, є ж ліміти на пацієнтів.
Так, є оптимальна кількість декларацій. Бо ми всі наші договори, які підписує з закладом або там з лікарем ФОПом Національна служба здоров'я України, вона укладається в інтересах пацієнта. І ми гарантуємо якість. Ми хочемо, щоб нашому пацієнту, в інтересах якого ми працюємо, ми, Національна служба здоров'я України, щоб пацієнту медична допомога була безпечною та якісною. І якщо у сімейного лікаря там більше, ніж там 2500 декларацій, ми кажемо, що фізично він не може якісно надавати допомогу. Тобто кількість декларацій повинна бути оптимальна. Угу. А я чула іншу цифру в 1800 декларацій максимум. Ні? 2500? Це оптимальна кількість. Угу. Але 1800. Є лікарі, угу, у яких там є 2000, 2100 декларацій. І там же працюють понижувальні коефіцієнти. Угу. І пропоную перейти до питання реалізації програми «Доступні ліки». Скажіть, чи немає перешкод, чи дійсно з певним переліком хвороб можна отримати ліки безкоштовно або з незначною доплатою? Так. А з 1 квітня поточного року державну програму «Доступні ліки» адмініструє Національна служба здоров'я України. Що це значить? Це значить, що пацієнти з найбільш розповсюдженими захворюваннями – це серцево-судинні захворювання, це бронхіальна астма, цукровий діабет другого типу – мають можливість отримати ліки за зниженими цінами, тобто реімбурсованими цінами. Це 254 таких препарата, а 78 препаратів можуть отримати взагалі-то безоплатно. Але це вони безоплатні для пацієнта, але за них оплачує аптечним закладом або аптекам ФОПа Національна служба здоров'я України державним коштом. Що ми знаємо про нашого пацієнта? Бо ми, в нас вже є деякі електронні дані, тобто є електронний рецепт, який діє на території всієї України, і ми вже маємо картину середньостатистичного нашого користувача програмою «Доступні ліки». Тобто люди користуються. Користуються, попит є. І за цей час вже понад 1 300 000 пацієнтів отримали ліки за державною програмою «Доступні ліки». Який наш середньостатистичний отримувач? Так? Людині 67,5 років. І ця людина, наш користувач, пацієнт, він дуже зацікавлений в тому, щоб від точки випуску препарату, тобто від сімейного лікаря або терапевта, до точки погашення рецепту, тобто аптечного закладу, було 2 кілометри 300 метрів. Тобто доступність ліків. Це дуже важливо. За нашою статистикою, від 70% рецептів виписані пацієнтів з серцево-судинними захворюваннями. Десь 17% пацієнтів з цукровим діабетом другого типу і 3% пацієнтів з бронхіальною астмою. Є гарна новина. З 1 квітня наступного року, 2020 року, через державну програму «Доступні ліки» буде забезпечуватися пацієнти цукровим діабетом першого типу інсулінами. В Одеській області таких пацієнтів згідно реєстру, електронного реєстру пацієнтів 12 179 людей. Щодо Одеської області. Одеська область входить в топ-10 регіонів по кількості виписаних рецептів. Це 311 тисяч. Але в нас є і та проблема, з якою нам потрібно працювати. Це не дуже велика кількість точок відпуску. На таку велику область 400 точок. Так, Національна служба здоров'я України працює напряму з аптечними закладами. Ми заключаємо електронний договор. Але саме доступність до ліків – це також є і регіональною політикою. Політикою обласної державної адміністрації, міст, а також районних державних адміністрацій. Тобто потрібно мати діалог, комунікацію з бізнесами, аптечними бізнесами щодо залучення більшої кількості аптек до реалізації державної програми. А чи є розуміння наразі?
Є розуміння. Але ми нарощуємо кількість точок відпуска. На даний час 400 – це замало для Одещини. А оптимальна кількість – це скільки? Ну, щоб 2 кілометри 200 метрів до точки, з точки виписки рецепту до точки відпуску. По області, якщо 400 є аптек, так? Ви ж розумієте, плюс максимальна кількість точок 200. В містах. Угу. Проблема є саме в районах, віддалених населених пунктах. А там також є пацієнти, які користуються і мають право користуватися програмою «Доступні ліки». Ну, тобто це питання для майбутнього опрацювання. Будемо мати надію, що воно вирішиться. Я дякую вам за те, що знайшли час, завітали. Сподіваюся, що не останній раз. Олена Тереєва, директор Південного департаменту Національної служби здоров'я України, була гостею цієї години лайв-студії. Її провела я, Світлана Пензова. Залишайтеся на сьомому. Дякую.